В ефірі «Інтера» стосується кожного, програма, що змінює життя. Я Андрій Данілевич. Ми з вами, бо це важливо. Коли безкарність і невігластво сильніші за материнський досвід. Це близнюки з Дніпропетровської області. До лікарні малюки потрапили у вкрай важкому стані. Мало того, що вони не набрали, хоча за місяць, перший місяць життя, вони повинні були набрати хоча б 500 грам. Діти потеряли 600 грам кожен. До такого стану новонароджених довела власна мати. Замість спеціального дитячого харчування вона годувала своїх крихіток розведеним з водою коров'ячим молоком. Костя стало як тяжело дихати. Скорая приїхала, подивилася, сказала, що потрібно їх піднести. Світлана Євган – багатодітна мати. До найменших своїх близнюків вона вже виховувала 5 дітей. Фінансові проблеми були, і не вистачало, ми перейшли на коров'яче молоко. Багатодітна родина навіть перебувала під постійним соціальним супроводом. З'ясувалося, що фахівці відвідували сім'ю за кілька днів до того, як близнюки потрапили до реанімації. І жоден з соціальних працівників тоді не помітив, що діти потребують термінової медичної допомоги. Дітей ми не бачили, бо діти спали в своїй кімнаті. Материнська безпечність чи байдужість чиновників? Як сталося, що здорові від народження діти опинилися на межі життя? Сьогодні у студії «Стосується кожного» ми з'ясовуємо, як досвідченій матері вдалося так занедбати своїх новонароджених дітей. Отже, тема нашого ефіру – розведена відповідальність. Ця історія буквально шокувала всю Михайлівку на Дніпропетровщині, адже сусіди добре знали цю багатодітну родину, та вони й досі не розуміють, як досвідченій матері вдалося довести дітей до такого виснаженого стану. Отже, багатодітна мати Світлана Євган приїхала на цей ефір, щоб пояснити, чому її новонароджені діти опинилися в реанімації. Давайте її вислухаємо. Здравствуйте, я Євган Світлана, приїхала по такому, як вам сказати, що з моїми дітьми таке відбувалося, я цього не хотіла і не чекала. Скажіть, будь ласка, ваші діти народилися з якою вагою? Саша народився 2,650, а Костя 2,700. А з якою вагою вони потрапили до лікарні, до реанімації тиждень тому? Без поняття. Наскільки мені відомо, по кілограму вони втратили. Як це сталося? Я навіть не знаю вам, як я можу сказати це. Добре, тоді на вашу думку, чому ваші діти опинилися в реанімації? Тому що у них була молочниця, у Кості була молочниця, я її лічила. Ну і він перестав кушати, так як у нього з'явилися ранки в рту, в ротику. Ну, а Саша за 2 дні, він почав просто плакати, і за ці 2 дні він потеряв, видно, почав худіти. От ні з того, ні з сього він почав худіти. Чому ви одразу не викликали лікаря? Понимаете, коли кожен день бачиш дітей своїх, то так одразу не звертаєш увагу, що з ними щось не так. Якщо щодня бачиш свою дитину, то якщо вона втрачає у вазі, це одразу помічаєш? І ти одразу маєш реагувати на це? Подождите, якщо їх береш на руки, вони активні, вони головкою машуть, діти з ними гралися. У нас є коментар лікаря. Він розказав, в якому стані були близнюки, коли потрапили до лікарні. Увага. Состояние дітей при поступленні ми оцінювали як крайне тяжке. Сами родились 2,600, один 2,700, другой, то при поступлении один весит 2 килограмма, другой 2,090. У обоих мальчиков отмечаются обширные опрелости во всех складках тела. Эти опрелости инфицированы. То есть вот состояние кожных покровов, которые имеют место у детей, они говорят о совершенно неудовлетворительном уходе за практически новорожденными мальчиками. Абсолютно незадовільний догляд за малюками. Це засвідчує лікар. Я поняла. Запрілость. Я мазала їх мазю. Мазі не допомагали. Я їх потім присипала крахмалом. От. Ну, не проходили. Ну, що я... Подмивала я кожен раз. Раз в неділю я їх купала. Раз на тиждень купали. Да, тому що у нас... У мене не такі... А скажіть, будь ласка, у вас...
5 детей. Я понимаю. Подождите, у вас 5 детей. Да. Скажите мне, пожалуйста, вы точно так же за своими старшими детьми ухаживали, как и за этими малышами? У меня все малыши так выросли. Раз в неделю вы их купали. Да, присыпка что... это была крахмал. Да. И если он не ел 1,5 дня, то, ну, наверное, что-то произошло, значит, на 2-й день поест. Потому что у меня нету таких условий, чтобы их купать каждый день. У меня нету воды. Ни разу за это время ни одна служба мне не помогла. А вы просили? Вот скажите, пожалуйста, вы просили? Просила. Я просила. Вот буквально в том году, когда у меня родилась Кристина, я ходила в службу, в совбез свой, писала заявление, чтобы мне дали материальную помощь. Вы просили деньги, а мы говорим о помощи. А мы привыкли только просить бабло. Подождите, я просила деньги для того, чтобы купить дом. Дом – це прекрасно. У вас вода в хате есть? Нет у нас колодязь воды. Колодязь у вас есть у дворе? Нету колодца. Вы одна или у вас есть муж, который должен тоже принимать участие в воспитании? У меня есть сожитель, он ходил, это отец этих детей. Всех? Он ходил, он добивался. Вот недели две назад он ходил до головы сельрады, спрашивал, чтобы помогли дровами. Селерадо сказал, голова, вот тебе посадка, вот, пожалуйста, иди рубай, пиляй своими руками. Слухайте, вы все навколо звинувачуєте, а самі я свою провину не визнаєте. Я понимаю, это моя вина, да, моя, но я их не хотела ни убивать, ничего делать. Вы знаете, в каком состоянии перебывают ваши малюки? Да, я знаю. Костя пошел на поправку, но не сильно. А Саша тяжелее. У него порог сердца и легкая недостаточность. Ви дітей провідуєте? Звісно, я провідую. Скільки разів ви там були у лікарні? Позавчора я була раз. І син все? Був. Супруг був вчора. Ви всього один раз провідали дітей, правда? Ну, да. Наші журналісти разом зі Світланою поїхали до маляків у лікарню. Мама, йди ти сюди, треба руки спочатку помити. Мама, у нас з грязними руками діти не доходять. От раствор. Роботи руки, а потім не діти. Бачите попа, в якому стані? Ви говорите, що прелості ні. Мошонка, бачите? Бачите мошонку? Давайте прикрою, щоб він не мерз. Да? Ну, маленький у вас ще. Посмотрите, язвочки, бачите? Видите? На ягодицах что? А как же вы смотрели? Ну вот у вас не получается, а вы крахмалом присыпаете. Смотрите, сколько трубочек идет. Ребенку для того, чтобы он жил сейчас. Видите? Но вы мне рассказываете про коровье молоко и про... И вы знаете, как кормить, как ухаживать. Нет слов. Мені ж не почулося, лікар сказав, що ви годували дітей коров'ячим молоком да. І розводили його, так? Да. Чим? Водою купленою. Ви і старших своїх дітей Конечно. Так годували? Звісно, у мене дитина 1,5 роки, от зараз, вона до сих пор п'є це молоко. І вам ніхто не казав, що це може бути небезпечно для Нет, дітей? Ні, це ніхто не говорив. Я всіх 5 дітей викормила цим молоком. Давайте зараз поглянемо. Світлана показала нашим журналістам, чим і як годувала своїх немовлят. Кожне утро я йду по молоку. 10 років я беру у одної і тої ж жінки, постійно утреннє. Набрала води. Це у нас те, що ми п'ємо не дітвора, а ми. От, ставлю її на плиту. Закипає ця вода. Кастрюля прокипячується, я беру її, знімаю, вот так от промила, вилила. Поставила її, щоб вона стекла, ця вода. Беру молоко, скалачу його, наливаю літру. Потім беру воду, ту, що покупаю іменно для малышей. И тоже напополам, как говорится, литру вливаю сюда.
И ставлю ее обратно ее на печку. Когда молоко закипело, оно трошки прокипело еще. Я потом беру ихние вот бутылочки. Они у меня всегда чистые. Ну и наливаю вот по 120 грамм. Вот, вот это, весь, как говорится, процесс это так происходит. В нашей студии хочу вас познакомить, багатодітна мама София Богатова. Я, кроме того, что у меня четверо детей, я их кормила в общем сумме, как я посчитала, 10 лет. Вот. То есть я поборник грудного вскармливания. Поэтому у меня, естественно, вопрос с самого начала передачи, в чем проблема с грудным вскармливанием? Откуда не было у меня молока сразу. Но его не бывает сразу. Оно появляется через 3 дня. Я понимаю, но не было у меня молока вообще. Через 3 дня не было? Да. Вы прикладываете 3 дня ребенка. 3 дня у вас ребенок висит больнице, на груди. Да, я и потом... прикладывала его, все, оно трошки наливалось. И, ну, оно было как... синя-желтая, вот такое. Я так понимаю, что вам нравится рожать детей, поэтому я думаю, что в следующий раз вы все-таки... Мне нравится рожать. Ну, вы этим занимаетесь. Поэтому все-таки в следующий раз... Понимаете, если, как говорится, я бы вам посоветовала кормить грудью, это и дешевле, и эффективнее. Вы меня извините, 1,5 года назад я родила дочку, были у меня патологии очень высокие. Я была перед гранью, перед смертью и перед жизнью. Меня спасли. Вот, спасли и все, и сказали, чтобы я больше не рожала. Я вот я сидел и думал, вот честно, почему? Вот почему? Ответ простой. Знаешь какой? Нищета. Послухайте, хто забороняв вашому чоловікові працювати задля блага своєї родини? Він працював! Подумати про благо своєї родини. Він Де ж він працював, якщо ні води, ні дров, нічого немає, ні грошей немає? Як він працював? Как он может провести воду? Скажите мне, пожалуйста. Мы обращались. Голова сельрады нас видел, как я носила колодязь выкопать. Нету там такого места, чтобы можно вырвать. Не, ну Андрей, ну подожди, ну серьезно. Ну вот, допустим, ты или я, мы выкопаем с тобой колодец? Ну честно, ну нет. Послухай, мой батько купав криниці в селі. Я знаю, вот, як це виглядає фізично. Я знаю себе. Процес. Вы говорили, что вы собираете деньги на дом какой-то. Да, значит, у да. вас какие-то деньги есть? Да, у нас были деньги, чтобы... Были или есть? Нет, сейчас в данный момент нету. Но так как моего супруга, как говорится, ну, убрали с работы, вот так вот просто, не за что, его просто убрали. Он был хороший работник, он и ночью, и днем, всегда его, когда вызвали, он всегда ходил на работу, и никаких эксцессов не было. Я не об этом, я о деньгах, которые были. Вы их могли потратить на этих маленьких существ, понимаете? Ну, у нас такой могли? Большой суммы не было, чтобы мы этот, я еще... На присыпку у вас не на было грошей? На присыпку не было. И знаете, найстрашніше, что у вас есть пояснення на все это. Было бы краще, якби ви сказали, Господи, что мы наробили. Я знаю, что я наробила. Перинатальный психолог Олена Пасічник. Это катастрофа, люди. Родился нормальный, здоровый ребенок, 2600, это нормальный доношенный ребенок. И мама, которая не приложила усилий, извините, здесь не приложила усилий, потому что ребенка нужно каждый день купать. Даже если у него нет подгузников, все равно его нужно купать. Даже если нет воды, все равно его нужно купать, потому что воду надо принести. То, что вы сделали преступление, насыпав на ребенка крахмал. Это преступление с вашей стороны. У вас на все есть ответ, на все. Я приму ваш любой ответ, но я не приму то, что вы сделали с детьми. А медицинская сестра приходила? А кто должен был рассказать этой маме? Это должно происходить в студии, вот сейчас. У нее пятеро или детей. Это... Я согласен, хорошо, с первым ребенком. Детей, они кто выросли. Должен был рассказывать этой маме о том, что присыпка – это плохо, что купать надо каждый день? Кто должен был рассказывать? Пятеро детей у человека. Патронажная медсестра, как минимум. Социальные службы, как минимум, должны были рассказывать. Минуточку, мы сейчас будем обвинять всех, кроме мамы. Скажите, к вам медицинская сестра приходила, когда вас выписали после роддома? Приходила медсестра к деткам? Медсестры у нас нет, у нас врач приходила. Врач приходил. Да. Обалдеть, она врач приходил. Она с вами проводила разъяснительную работу? Она вам что-то рассказывала про детей? Нет, ничего.
увидя то, что там женщина живет, ну, по большому счету, в асоциальных условиях, нету воды. Вот то, что она рассказывает, значит, должна была медсестра это прийти на работу свою и сделать поведомление, что есть вот такая ситуация, критическая ситуация. Так. И начать что-то делать. Что происходит у нас в нашей стране? Нифига этого не делают. Просто пишут, я была, и все. А тут, если бы ничего не произошло, и выросли бы там 6-й, 7-й ребенок, как был 1-й, 2-й, 3-й, 4-й, 5-й. Вот и вся история. Давайте подивимось, в яких умовах живе ця багатодітна родина. Увага. Вот коридор. Здесь у нас стоит вода питьевая, ту, которую мы берем с колодца. Вот печка, где готовлю я кушать. Газ у нас отключенный, мультиварка, микроволновка. Продукты, как говорится, вот у меня все закупленные. Вот стиральная машинка. Это мы купили ее в позапрошлом году. Две жилые комнаты. Ну вот здесь вот спит у меня Вита и младшая дочка. Потому что она от нее вообще не отстает. Здесь спят Самир и Эдик. В этой комнате мы планируем сделать ремонт, поклеить обои, вот, и перейти сюда с малышатами. Вот здесь вот спали мы с супругом, а здесь находились малышата. Ну, сказать часто, я их не купала. Старалась я так, чтобы их не сильно и холодить. Ну, так вытирала тряпочкой тепленькой, вытирала их, все это. Ну, подмывать, да, подмывала. Тетяна Бодилевич, та представник Служби у справах дітей Київміської адміністрації. Я не можу ніяк от просто в своїй голові вас виправдати. Я розумію бідність, розумію важко. Але ви ж дорослі люди, ви народжуєте дітей. Ну, не можете щось купити, зробити ремонт, там, підвести воду. Ладно, опускаємо. Ну, побілити стіни, купити крейду, ви можете? Ну, щоб не бруд був в будинку, ну, це неможливо. Там діти, у вас там малесенькі діти. А там скрізь бруд. І такий бруд, який відмивається, але його ніхто не миє. Батьки зобов'язані утримувати своїх дітей. Я розумію. Ваш чоловік зобов'язаний йти на роботу і заробляти гроші. Я ще раз вам кажу, він працював. Артем Позняк в нашій студії. В даному випадку, слухаючи цю жінку, цю багатодітну матір, ти знаходиш, бодай, щось, що могло б її виправдати? Ми бачимо жінку, не живущую в роскошных апартаментах и просто не выполняющую материнские обязанности. Я считаю, что та же патронажная медсестра, даже зная и видя, что это 7-й, 8-й, 10-й ребенок, ее работа сообщить, как и что делать. В селе сейчас, ну где я медсестра, яка молодше за 65 років. Є якась бабуся Зоя, яка вже на пенсії, але вона там працює фельдшером вже 50 там років в цьому пункті, да, амбулаторному. Вона приходить собі, і вона саме й каже, що треба дітей присипкою присипати, розумієте? Бо це стара закалка. Молоко п'ють, все, вон 5 вирослі, все добре, вон скачуть, пригають по заборам, все нормально, все, я пішла, бо в мене вже все, агород і всі діла. А зараз формальне відношення. Прийшов, посмотрел, ну, те, про що казав Артем, виповнив, розписався і ушов. Скажіть, до вас приходили соціальні робітники? Коли востаннє вони були у вашій хаті? 2 тижні назад. Вони їх прийшли, щоб я підписала бумажки. О том, що я повинна на зиму, щоб у мене було тільки 3 предмети, які я повинна їх зробити. Купити холодильник, щоб були дрова і щоб було покушати дітям. Скажіть, але в принципі вони оглянули хату, вони подивились на умови, вони заглянули в ліжечко, як там малюк спить? Ні. Просто спросили, кушать есть, что вы не голодные. Они сказали, да, мы не голодные, кушать у нас есть. У детей спросили, вы голодные, не голодные? Хорошо, отлично, вот плюсик. А у вас пытали, чем вы малюків годуете? Да, я сказала, коровьим молоком. Да. И их это задовольнило? Ничего не это, нет. Зараз я хочу запросити до студії старосту села Михайлівка Костянтина Сугоняєва. Він був, до речі, у складі цієї комісії, яка відвідувала сім'ю напередодні. Так. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, Слава Миколаївна. Слава Миколаївна, я
з боку стою, слухав все, що ви кажете, одне питання. Чому особисто не звернулись до мене, що у вас завтра закінчується харчування на дітей? Харчування у мене ніколи не закінчується, ви ж це знаєте прекрасно. Оно у мене кожен день є, і ви кожен день бачите, як супруг мій ходить в магазин і скупляє. Зачекайте, якби у вас було харчування, ви б не годували дітей коров'ячим молоком? Коли в неї представники комісії запитали, чим годуєш немовлят, вона сказала коров'ячим молоком, і це, зі слів Світлани, вас задовольнило. Була така дискусія у вас, чи ні? Була, але зі слів Світлани Миколаївни, вони постійно ось-ось їдуть, купляють, ось-ось вони все довозять. Все буде. Це ваші слова. Кого довозимо, кого купляємо? Харчування дітям. Що от Ігор поїде, от Ігор привезе. Костянтине, ви коли саме були в цій родині? Коли? 26-го, здається. Це за скільки днів до того, як малюків забрали до реанімації? Це днів за 5 же ж виходить. Днів за 5. І тоді у вас нічого не викликало, жодних питань в будинку? Ні, не викликало, тому що це була середа, десь орієнтовно в понеділок співмешканець, ми працювали, я йому видав 1100 гривень на руки за те, що він там зробив. Ну і подумати про те, що вони... Це було неділі дві назад. Що вони не зможуть купити, ну... Харчування дітям у мене, ну, якби не було такої... А малюків ви бачили тоді? Оглянули їх, ні? Я лично ні. Соцпрацівник. Но подивилася на малюків, так? Ну, соцпрацівник займалася. Я поговорив і вийшов з будинку. Вони далі там спілкувалися з нею і все остальне. Наші журналісти поспілкувалися з місцевим лікарем. Про тяжкий стан дітей я довідалася лише 1 жовтня, коли була... У другій амбулаторії, у Славгородській амбулаторії, заміняла лікаря і там вела прийом дітей. Вона зателефонувала десь приблизно 50-ї години ранку і сповістила, що діти важко дихають, що у них загальний стан погіршився значно. І я викликала швидку допомогу, яка прибула там через півгодини, і мені лікар зателефонував, що діти знаходяться в дуже критичному, тяжкому стані, і що він їх буде госпіталізувати в Дніпропетровську обласну клінічну лікарню. От ви коли про це дізналися, що через 4-5 днів після вашого візиту дітей в критичному, надзвичайно критичному стані забирають до лікарні, до реанімації? Коли мені лікар позвонила, я їхав на машині в райцентр. З райцентру я приїхав, зразу до цієї сім'ї звернувся. Ну, забрали дітей, чіткого діагноза, мені мама нічого такого не сказала. Що потрібно? Тільки гроші. Але сам факт, ну, що ось ви були і вас все задовольнило, і тут за 4 дні дітей до реанімації забирають. Ну, напевно, ви чогось не помітили. Я як староста, я, ну, дітей не розматував, ну, не а дивився. А ви як староста, по поводу води, можете нам щось розказати? От в домі нету води. Я цю сім'ю інспектував, ну, скільки працюю, скільки інспектую. І та, у них біля них зараз сусіди живуть, які жили на другій вулиці. Вони самі собі взяли, викопали колодязь. Ось. Ну, так, і не проблема. Зміття, а... Для того, щоб була у мене вода в дворі, я прокопав траншею своїми руками 44 метри. Я досі не чую, щоб ви визнавали свою відповідальність і свою провину, свою і вашого чоловіка. Нарешті, йому не копають, староста не прийшов, не копає. Візьми сам і викопай заради своїх дітей ту яму. То ви живете на які гроші? Ви не працюєте, ваш... Я не працюю, тому що у мене дитина 15 років. Ні, дівчинка 15 років, інвалід дитинства. Старша ваша да, дівчинка? Так, старша моя дочка, я не працюю з її народження. То на які гроші ви живете, ваша родина? Раніше ми жили, супруг отримав, зараз виходить на дитячі. На дитячі гроші. Да. І який у вас бюджет на місяць? Ну, в общем, в сумі 7 тисяч. 7 тисяч? Да. І ви не могли придбати їжу дітям? Ні, не могла. А скільки на цигарки ваша сім'я витрачає? При чому тут це? У нас на місяць на хліб уходить 1200 гривень. За один тільки хліб. Це не вважає, що потрібно гречку, потрібно покупали картошку, покупали морковку. Зачекайте, все. Ви в селі ще картоплю купуєте? Звісно, ми і моркву? Звісно. Що ви за селяни такі? Ну, якщо от не урожай, от дождя нету, нету урожаю. Чим я буду огород поливати, скажіть? Не урожай, розумієте? Взагалі не виросло. Не розумію. Не розумію, як ну, це вас немає врожаю. Якщо у вас тут в Києві, от як я дивлюся телевізор, у вас тут в Києві я харчуюся, заливають. Моя родина з города.
у бабусі ручками і ніжками посадили, викопали. Посадили, викопали. Ну, ми ось тоже... все дитинство там пройшло і досі туди їжу. Ми теж посадили і викопали. Ну, якщо у нас не урожай, я ще раз вам говорю. У вас не вродила картопля цьогоріч? 50% урожаю є. Зачем ви рожаєте цих дітей? Я ще раз вам говорю. Зачем? Ви їх... Ви ведь сами понимаете, я понимаю, Господь дал, спасибо Господу, но вы же понимаете, что вы их обрекаете на нищету, на болезни, на все. Может быть, я неправильно говорю, понимаете, но это нечестно я... с вашей стороны, нечестно. Это живые существа, у вас голова, мозги, вы же должны как-то думать об этом. Прежде чем родить, надо подумать, что я могу этому ребенку дать. Понимаете? У нас есть комментар полиции, давайте послушаем. Раніше жінка у 2014 році, відносно неї складався адміністративний протокол, теж пов'язаний з вихованням дітей. Сім'я, наскільки нам відомо, стоїть на обліку як сім'я, яка опинилась у скрутних життєвих обставинах. Если вы злостно будете не выполнять свои обязанности по воспитанию, надлежащему ухаживанию за вашими детьми, то ну, вас ждет от 2 до 5 лет ограничения свободы. Тем паче, что это уже другая история. А давайте посадим эту маму. Ну вот, вот серьезно, ну вот не поможем, а посадим. И от того, что мы посадим кого-то или не посадим, это не решает вопрос. Вопрос в другом. Как службы помогали со своей стороны этой матери? Что делалось со стороны государства? И что делала сама мама? Тетяна, а що мали пробити соціальні служби в полі зору, яких перебуває така багатодітна родина? Соціальний працівник, якщо бере родину під соціальний супровід, він може надати їй комплекс послуг. Це не лише інформаційні послуги, що вона з нею спілкувалася. Це так само роз'яснення, як доглядати за дітьми. Це так само стимулювання мами оформити виплати, підказати, коли краще повести справки, куди повести, що зробити, чим годувати. Якийсь ну, комплекс юридичних послуг, якщо цього недостатньо мамі. А наш от соціальний працівник, якщо він відвідує родину 26 вересня і не бачить, що діти вже в критичному стані. Скажіть, ваш чоловік наразі, він що говорить з приводу того, що діти в такому критичному стані занедбані, потрапили до реанімації? Він засуджує вас чи виправдовує, да, підтримує? І мене засуджує, і себе теж він. Ваш чоловік теж приїхав на цю програму. Давайте його вислухаємо. Здравствуйте. Мы вины с себя не снимаем абсолютно никак. Ну, то есть вина у нас на нас есть, все. Ну просто, как вам объяснить, я не знаю. Ну вот, ну кормили, да, вот. Ну вот, дитина маленькая, да. Ну вот, покормили, заснул ребенок. Медработник знала, что вы даете коровье молоко? Да, молоко честно, разбавленное. Точно сказать не могу. Знала она, нет, но... Я не... Это есть недоуход, это есть недосмотр. Мамина ответственность. Поверьте, мамина ответственность. Как бы вы ее ни защищали, что бы вы ни говорили, ни помыли, ни еще что-то. Я не адвокат этой семьи. Не, я вам просто еще скажу. Раньше, когда-то, в 90-х годах, не было стиральных машин, не было подгузников, не было чего-то еще. И у меня ребенок вырос без подгузников, без машин, без ничего. И никто меня не учил, как надо пеленать, что надо присыпать. У меня дети росли, я вырастила детей без бабушки. Сразу вам хочу сказать, без бабушки. И никто ко мне не ходил, и дети мои выросли. И первый, и второй. Главное – желание. Материнский инстинкт просыпается здесь. А я вам скажу, раньше не было сумесей, не было... Неправда. Кормили коровьим молоком. Малыш кормили козьим, кормили, я не знаю, то и хлебом завернутым тряпочку. И дети выживали. Завжди. Все было нормально. Ну как это нет? Ну. Я не соглашусь с вами. Чому в будинку не побілені стіни? Чому в будинку, не знаю, чому немає дров у вас?
Чому на городі у вас не вродило, а у сусідів вродило? Почему не вродило? И только всех обвиняют. Да все нормально. Почему? Кто говорит, не вродило? Жена ваша. Жена говорит. Почему не вродило? Вродило. Каже, що у вас не врожай, картоплі немає. Ви ще й змушені за дитячі гроші купувати картоплю, моркву і цибулю. Зимою ми покупаємо. Картопля у нас є, но її не хватить по-любому там. Добре, вода. Води у нас, так а що я зроблю з водою? Це 10 тисяч стоїть колодець викопати. Добре, тоді пробачте, ну яка ваша функція в цій родині зараз? Якщо ви не працюєте, це забезпечити сім'ю. Моя то ви її не виконуєте. Ну як не виконую? Ну ми не прийшли сюди щось просити. А прийшли на прийшов сюди сказати, що не треба її обвиняти в тому, що вона не кормила дітей. Вона їх кормила. Ну, може бути, не тим. Ну, тим, що у мене п'ятеро дітей виросли на це молоко. А наразі послухайте, що чекає на Світлану у разі, якщо її провину буде доведено. Увага на екран. Поліція одразу відкрила кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею 166. Це здійснене виконання батьками обов'язків по вихованню дітей. Матері загрожує обмеження волі на строк від 2 до 5 років. Бо позбавлення волі на той самий строк. А давайте за прелести посадимо її на 2 роки. Давайте, ну, нет, подождите, нет, давайте мы ее вообще не будем садить, давайте мы заставим ее именно хорошо и ответственно относиться к ее собственным детям. Ну, и так. Все. Это будет ее ответственность хорошо относиться к своим детям. Согласен с любовью. С вами абсолютно. То, что они делали... Они делали, как вот они умеют и могут. Понимаете? То, что рассказываем мы с вами, мы просто знаем, как должно быть. Они не знают этого. А для того, чтобы знать, как должно быть, надо научиться. И хотеть учиться тому, чтобы ты не знаешь, научись. Для этого есть мозги у людей, для этого есть интеллект у людей. А кто должен учить, скажите мне? Сам человек должен самообразовываться. Есть такая вещь, как самообразование. Прямо зараз хочу попросити Олену Пасічник, перинатального психолога, провести швидкий такий майстер-клас з приводу того, як на організм новонароджених впливає коров'яче молоко. І у чому різниця між ним та дитячими сумішами? Прежде всего, женское и коровье молоко разительно отличаются по составу, разительно. И все неонатологи, и все педиатры однозначно говорят о том, что кормить можно только женским грудным молоком. Коровье молоко было предусмотрено изначально для того, чтобы перейти от грудного молока на вскармливание детей кашами. Это было буквально пару дней. Есть специальный состав, есть схема, как переходят. То есть сначала идет треть воды, потом одна часть молока. Через неделю идет две части воды, одна часть молока. И потом дальше идет одна часть воды, одна часть молока, но только для приготовления каш. Что по углеводам, что по жирам, что по белкам. Все это во много раз больше, чем нужно ребенку. Кальция в 5 раз больше, а фосфора вообще в 7 раз больше. Что влечет за собой вот то, что было с сердцем. Это идет колоссальная нагрузка на почки, а отсюда идет колоссальная нагрузка на сердце. А дальше идут уже нарушения структуры клеток. Дальше это необратимые процессы, к сожалению. Понимаете? Рахит – это самое минимальное, что вообще вас ждет. Это у нас рахит. А вот наши анемии. Да, это наша кровь, по сути, распадается. И наша печень перестает работать. А вот гипертрофия у детей. Это то, что мы увидели у ваших детей, которые потеряли уже по 700 грамм. То есть будут отказывать потом, не дай бог, у детей, у которых это есть, отказывают органы. Ничем, кроме материнского молока или хотя бы подобных типа смесей, заменить кормление нельзя. Дякую, спасибо. Олена, дякую вам, дякую дуже. Я сподіваюся, ось це буде для вас дуже корисним, те, що ви почули, і ви переосмислите своє ставлення до догляду за дітьми і до харчування дітей. І, напевно, далі ж не будете годувати їх коров'ячим молоком? Ні, звісно, ви що? Не будете. Дуже хочеться в це вірити. Хто після одужання забере близнюків з лікарні? І чи заслуговує багатодітна родина на ще один шанс? Не пропустіть після реклами.
І ми продовжуємо. На телеканалі «Інтер» ток-шоу стосується кожного. Тема нашої програми – розведена відповідальність. Це історія про те, як безпечне ставлення до нюансів, пов'язаних зі здоров'ям і харчуванням дітей, ледь не довело новонароджених близнюків до голодної смерті. Давайте зараз дізнаємось, що чекає на цю багатодітну сім'ю. Я запрошую до студії директора Центру надання соціальних послуг Раївської сільської ради Каріне Чуєву. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Значить, хочу одразу пояснити, що дана родина у нас перебуває на обліку вже декілька років, як сім'я, яка опинилася в складних життєвих обставинах. Більш того, за даною сім'єю закріплено фахівця із соціальної роботи, який надає, відповідно до чинного законодавства і державних стандартів про надання соціальних послуг, таку послугу, як соціальне супроводження. А в чому це виражалося? Соціальне супроводження, так. Значить, спільно з мамою фахівець складає план індивідуальної роботи по виведенню сім'ї з кризової ситуації. Значить, на облік ця була родина поставлена ще до того, коли Світлана народила малюків. Так. Перш за все, для того, щоб якось допомогти даній родині, це матеріально-побутові проблеми, які мала родина. Перш за все, для того, щоб оформити пільги на твердопаливні, на зимовий період пільги, треба було, як багатодітна родина має посвідчення, треба вже занести туди малюків, які повинні мати свої ідентифікаційні коди. Звісно, їх не було. Фахівець із соціальної роботи допомогла Світлані, отримала ці коди, зібрала пакет документів для внесення нових даних в посвідчення. І тепер процедура йде далі для оформлення пільг на тверде паливо. Фахівець склав план виведення там родини з кризи. Але чому ця криза лишилася і чому діти в кризовому стані потрапили до лікарні, виснажені? Так, якщо чесно... Як це стало можливо, якщо вони начебто під наглядом, під супроводом, з фахівцем, і чому ось це стало справа можливим? Справа в тому, що коли надійшла звістка про те, що діти потрапили до реанімації, якщо чесно кажучи, це було як грім серед ясного неба, адже фахівець останнього разу був спільно старостою 26 вересня вдома у Світлани, відвідували родину за планом. За 4-5 днів до того, так. Так. І мама ніяких скарг на стан здоров'я, погіршення нічого не казала. Соціальний работник бачив цих дітей. Причому тут мама? А скажіть, будь ласка, а як фахівець може, не маючи медичної освіти, оглянувши здесь дітей, студії, сказати... Здесь студії 2 або 3 тільки з медичним образованням. І глядя на цих дітей, можна, знаєте, от чесно скажу, розуміти всім, я думаю, от Андрій без медичного образування, там, я не знаю, хто ще, всі, мабуть, що дітям потрібна допомога медична. За 5 днів, це що, відбувалося так за 5 днів? Ні. Моя думка, що це не є злісне невиконання, адже батьки ненавмисно годували дітей коров'ячим молоком, розбавляючи їх водою. Вони по незнанню, звісно, з них відповідальність ніхто не знімає. Про яке злісне невиконання ми можемо говорити? Где здесь злісне невиконання? Прийшов медицинський работник, посмотрел, діти в нормальному состоянии. Прийшов соцработник, діти в нормальному состоянии. За 5 днів случился какой-то криз. И это уже злостно не выконание? Да нет, конечно, не за 5 дней. Такое просто не случилось за 5 дней. Потому что это было не за 5 дней. Конечно, нет. У нас є за мету дітей повернути. Якщо, дасть Бог, вони будуть в нормальному стані, покращиться їх здоров'я, вони повернуться додому, але, звичайно, більш пильніше буде наглядати за цією родиною, думаю, медики і все. Я зрозумів. Тетяна Бадилович, прошу. У мене до вас декілька питань. Ви сказали, родина декілька років перебуває на обліку. Скільки? З 2014 року. 4 роки. Скільки з цього часу родина під соціальним супроводом? З серпня місяця. Цього року? Да. Соціальний працівник коли почав в родину наказ перший раз про ходити? Взяття під супровід зробили в серпні, але родина коли перебуває на перший раз родину побачив соціальний працівник? Він призначений на посаду січня місяця, але на супровід родину взяли із серпня. Тобто 4 роки родину ніхто не супроводжував, ніяких послуг не надавав. Лише відповідно до і згідно з ЗОВ. Ви склали план. Який ви план склали? Розказую.
Згідно державного стандарту, соціальний супровід передбачає певний перелік документів. Я знаю, державні стандарти правильно, на пам'ять дякую. Але є такі послуги, як консультування, представництво інтересів. Так от саме фахівець надавав консультування, представництво інтересів, коли оформлював ідентифікаційні коди малолітнім дітям. Ваш фахівець соціальної роботи дітей бачив? Бачив. А попрілості у дітей були? Вона не розкривала дітей. Фахівець а не як же він їх бачив? Фахівець не розумієте, приходить фахівець, діти сплять у ліжку. Він має їх розгорнути. Да. В соціальну сферу йдуть працювати люди з великим серцем. Повірте, я за 9 років, незважаючи на те, яку я обіймала посаду, я була в таких сім'ях. Я розгортала таких дітей, і сплячих, і не сплячих. І я бачила, не маючи медичної освіти, що дитина недогодована, що у дитини попрілості, це видно. Для цього не треба мати диплом про вищу медичну освіту. Але треба для цього мати бажання, просто елементарне бажання допомогти дітям. Не згідно з і відповідно до. Скажіть, в інтересах дітей, в інтересах здоров'я дітей, який мав би бути зараз розвиток подій? В інтересах дітей, звісно, державна політика націлена на те, що в інтересах дітей їм перебувати в біологічній, рідній родині. Це завжди в інтересах дітей. Але якби центрами соціальних служб надавалися відповідні соціальні послуги і належний супровід, ваш же обов'язок надати підтримуючі послуги. Підтримуючі послуги. Підтримуючі не просто були. Скласти плани, покласти його в особову справу і все. А чому покласти його на стіл? Чому, якщо спільно з Світланою вони складали і ці всі шляхи проходили? Але ж, коли Світлана не хотіла ставати на облік по вагітності, доповідна від медичного працівника була, ми з нею працювали, вона на облік стала. Якщо від медичного працівника немає сигналу, що діти втрачають вагу, а працівник там щотижня чи раз на два тижні, коли їй передбачено її там законом, і медик не повідомляє про те, що щось трапляється. Дивіться, медик міг не повідомляти, але ж її функція пересвідчитись на власні очі. Не можна було побачити, що її стан погіршується. Можна. Як? Вес ми теряємо, да? Ми теряємо цвіт кожи, тому що так діти розовенькі, якщо вони здоровенькі діти, вони розові пупси, розумієте? А якщо вони теряють вес, вони, во-первых, посмотрите на їх губи, вони синюшні, у ребенка порог серця, це ж одразу видно. У него совсем другой цвет лица, он становится бледно-желто-белого цвета. Сейчас дети именно такие. Поэтому как бы вы не оправдывались реально, вы просто не досмотрели. Вы просто зеванули. Халатность. А за служебную халатность тоже предусмотрена криминальная ответственность. Не будемо повну відповідальність перекладати на соціальних працівників. Безумовно, в першу чергу, це провина і відповідальність батьків. Як добре, що ми дізналися про цю історію, і ці батьки щось з цієї студії винесуть, так? Сила вселенна таких родин в нашій країні, які не побачать чудові лекції про некористь коров'ячого молока. Мені видається, що треба, звичайно, посилити контроль за родиною і за тими дітьми, які там зараз виховуються, і зробити все необхідне, щоб цим дітям нічого не загрожувало. Поставити їх на ніжки, вигодувати, повернути їм вагу, реабілітацію надати, а вже потім подивитись, як батьки, чи справді вони отямилися, чи вони усвідомили, що вони накоїли, ставити питання про повернення дітей. Я не знаю, це без сліз не можна дивитися на цих малюків. Як цього можна було не побачити? Світлана, Ільгар, ви зрозуміли, так? Зрозумів я, що як тільки вони в реанімацію попали, я з тих пор я сам не свій. Я вам чесно говорю. І що ви маєте намір робити? Боротися за їхню. Ми будемо боротися за те, щоб дітей забрати, щоб вони к нам вернулись. Ільгар, ви маєте зараз думати, куди вони повернуться? Ви маєте завтра знайти роботу. Говорю, ви маєте вже завтра подбати про воду у вашій хаті. Ви маєте завтра подбати про тепло у вашій хаті, бо зима на носі. Якщо у нас не буде условий, ніхто нам дітей не верне. Ви ж розумієте? Я говорю, ми будемо старатися, щоб діти к нам вернулись. І завтра ви маєте прийти до старости і побалакати, і поставити питання, що ми можемо зробити. Давайте зробимо. Допоможіть нам. Староста у нас, я вам скажу, він нормальний мужик. Я бачу, що нормальний, але ви маєте з ним, ви до нього маєте ходити частіше, ніж він до вас.
Я дуже сподіваюся, що ви справді щось усвідомили, і дуже сподіваюся, що подібне в вашій родині не повториться. Я дуже сподіваюся. Не повториться ніколи. Сподіваюся, що ви виправите ті житлові умови. І пам'ятайте, що у вихованні дітей має значення кожна дрібниця, кожна деталь, від харчування до настрою. Бережіть своїх дітей, це важливо, і це стосується кожного. Розкажіть свою історію нашим редакторам. Зараз на екрані ви бачите номери телефонів гарячої лінії. А як розвиватимуться події з залаштунками після цього ефіру, то зможете побачити на офіційному каналі «Стосується кожного» в YouTube. Дякую, що були з нами. До побачення.